Черговий кривавий терористичний акт путінської армії у Запоріжжі знову близько другої ночі. Ракета вдарила у цю п'ятиповерхівку. На цей час відомо про щонайменше одного загиблого, п'ятеро поранених, 25 людей вдалося врятувати. Напередодні рашисти атакували людей, які спали у власних оселях протикорабельною ракетою Х-22. Вот, короче, русские уничтожили дом ночью, в 2 часа ночи. Тупо многоэтажку уничтожили. Ольга мешкала у квартирі на 8-му поверсі. Після потужного вибуху її квартира опинилася над прірвою. Это жут. Мы чудом выжили. Нам повезло, мы 8-й этаж, под нами все рухнуло. Вот. Нам спасло то, что мы были в предбанник, выбежали с мамой, муж с сыном не успели выбежать, но были в маленьком коридорчике. Обошлись легкими подряпанами, мужу зашили там немножко руку. Благо, что лестничная клетка была целая, мы потихоньку спустились. Вище до ранку квартира Ольги обвалилася. Жалко, конечно, что остались без ничего. Вообще, грубо говоря, выбежала в ночнушке в халате. Но, благо, есть добрые люди, помогут. Думаю, начнем жизнь заново, с нового листа. Главное жить. Это самое главное. У нас новый день рождения. Да. Мы, конечно, жалеем там про квартиру, про все. Но я еще котиков надеюсь найти. Квартира Наталі на 5-му поверсі напівзруйнованого під'їзда тієї ночі рятувалася разом із сином. Если честно, я не поняла, уже начала раму выбивать, балкон, и я накрыла ребенка, как бы еще лежу, ну, а потом начался мелкий, ту-ту-ту-ту-ту, это, наверное, осколки лететь, и я уже встала и с ним пошла. У нас выбиты были входные двери, то есть мы не заблокированы были, и в тамбуре двери выбиты, и мы выбежали, тут взрывали машины. Но это было состояние шока, что я этот огромный взрыв, как все говорят, я его уже не слышала. Но я ребенка вот собой прикрыла и вот так вот с ним убежала. Будинок, по якому вдарили рашисти, у спальному районі міста вибухова хвиля та уламки ракети пошкодили близько 50 навколишніх багатоповерхівок. Щоб вони горіли, щоб вони просто горіли в пеклі за те, що вони завдали. Це неможливо просто. Путін, іди геть з України. Роби, що хочеш там у себе, до нас не треба лізти. У нас всі нормально живуть. І ми хочемо жити і допомагати людям. Не треба до нас лізти, ні від кого захищати. Ми самі на все здатні. І самі все робимо для своєї держави. За останній тиждень росіяни вдарили по 4 багатоповерхівках у Запоріжжі та пошкодили майже 100. Від ворожих ракет загинуло понад 40 людей. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.